Виставка сьогоднішня – це дань традиції спілки художників, це традиція. Виставка у нас присвячена Новому року, Різдву Христовому. Ця виставка цього року буде, приймає в них участь не тільки члени спілки художників, а приймає участь і творчий актив міста і області. В експозиції 93 картини 42 художників. Серед них Юрій Дзинтарс. На виставці його картина «Зимовий пейзаж», де зображений завод 61 комунара. Малюю вже 17 років, майже більше. Класичний стиль, в основному реальний, реаліст. Цей малюнок зимній, він був виконаний за раніше, ну і він передає наш завод, нашу реальність, що він майже ще дихає, працює, ну і якісь спогади, тому що я на ньому працював раніше, він мені таке натхнення якесь було передати. Все-таки, що у нас є такі працьовиті міста, де люди працювали. Віктор Захарченко. На цій виставці дві роботи цього художника. В цей раз я виставив дві роботи. У мене портрет жінський. Цього разу я виставив дві роботи. Це жіночий портрет і колаж. Зібраний із старих невдалих робіт, як я вважаю. Я просто кожні півроку проводжу утилізацію свого живопису. Те, що мені не подобається, я рву або спалюю. Цього разу я порвав, і ми з дівчиною склеїли колаж. І отримується ось якась вижимка, квінтесенція якогось періоду. На відкритті гості ходили залами, роздивлялись картини та фотографували. Серед відвідувачів Олена Бухенок ділиться враженнями. Мені взагалі дуже радісно, що в моєму місці відбувається виставка, але раніше я не цікавилася. Зараз у мене чоловік, він художник, тому він дізнався про виставку і захотів її відвідати. Я з ним прийшла. Виставка мені подобається, але я знаходжу для себе картини, які мені подобаються, і це такі теплі картини, теплі кольори, рожеві. Ну і тут я знайшла відповідно 4 картини, які мені сподобались. Сподобалась картина з домом, з рожевим світлом. Ну, мені подобається її тепло та, ну, в принципі, тепло. Холодна пора року, сніг, але вона відповідає тому святковому настрою і святковим відчуттям. Виставка триватиме до кінця січня в будинку художника. Євгенія Голубова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.